було якісь тарілки такі. Все, значить я зараз буду говорити з купечком. Це щось прямо страшні гроші, я не знаю, стільки труба, стільки кого, не знаю. Може прийдеться ще й заводським, бо ж ви розумієте, якщо там дуже суми великі получаємо. Якщо, може, екскаватори, якщо дадуть, ще в одному місці зараз перезвоню, якщо дадуть, то тоді не все. Видно, всегда на таку пожежу вийде, що хата оце вилинялась трохи. Сімнадцятого листопада відбулася пожежа тут, при якій загинув чоловік тут, душився газом. Скільки йому років? Ну, з 39-го року чоловік. Це як ви можете його охарактеризувати, цю людину? Ну, людина жив собі самотній, дядько. Перед цим там в нього була сестра, він сестрою жив, сестра померла, він сам даний час проживав. Жив, ну так як всі жителі села, нормально жив, ніяких скарг, ніяких не було, і щоб то, що якісь порушення в селі було, від нього не було. От. Таких якихось зауважень по тому питанню, що він якийсь вів неправильне життя, не було. От. І що сталося? Мабуть, якісь порушення було в дотриманні пожежної безпеки при опаленні, чи нам невідомо, що сталося. Хоча ми працюємо в цьому питанні. От, то ми проводимо подвірний обхід, є працівники, значить, які закріплені по вулицях і так далі. Пояснюємо людям про те, що дотримання пожежної безпеки, там і сажу, щоб витрушували, і щорічно, там, і може і два рази на рік, і щоб коло груби було обов'язково, якщо це пічне опалення, то значить, щоб було там і металева оббивка, щоб цей жар там не падав і так далі. Ну, оскільки сьогодні в нас ще й газифіковане село вже третій рік, от, то теж в цьому питанні проводиться роботи, щоб дотримання із газом теж, щоб теж не виникали якісь пожежі, там, значить, теж і крани закривати, і щоб ніде не форточки були відкриті і так далі. Ці всі процеси, які потрібно людям знати, то ми це доводимо до відома людей. Ну, у нас є 5 сімей, які під нашим контролем постійно, бо є питання в тому, що можуть виникнути якісь порушення і в пожежній безпеці, та й в інших питаннях. От, то ми також частіше з ними проводимо бесіди, і приїжджає до нас і пожежна безпека районна, значить, теж працівники пожежної безпеки. От, проводять разом з нами, ми їм допомагаємо в цих питаннях, роз'яснюючи роботу проводимо. От, то не тільки в тому, та не тільки пожежні, там, знаєте, розумієте, якщо вона сім'я така, то приходиться і інші питання вирішувати, порушення. От, то так що над цим питанням ми також по можливості працюємо. Завдання Державної служби з надзвичайної ситуації у Вінницькій області, я вважаю, що це є запобігання. Тобто, порівняно з минулим роком, там, де кількість пожеж та кількість випадків загибелі та травмування людей на пожежі була вища, ніж в цьому році, я вважаю, що з співробітниками нашої служби здійснена дуже велика робота щодо попередження виникнення пожеж та загибелі людей. Дуже великий фактор в нашій роботі – це проведення інструктажів, проведення бесід з людьми похилого віку, з людьми, які потребують допомоги. Ми з пожежної безпеки.
правил пожежної безпеки в побуті, як правильно користуватися пічним опалом, електропостачанням. Це відпало, а я за тобою гляну, що сказати, щоб... Дивіться. Ви здійснюєте підігрівання їжі через голову? Ось, правильно, має бути жесть. Десь раз, два рази в рік треба прочищати його, виймати звідти всі згорілі рештки, все дерево. Потім постійно, наприклад, коли горить вас, треба слідкувати за тим, щоб воно не ніде. Я горити нікуди сати не хочу. Ось, це правильно. Боюся, щоб... Да, щоб завжди закривали пічний отвір. От як вдома, то я ходжу. Саша дуже часто. Да. Коли виходите з дому, бажано, щоб вимикали все з розеток, щоб ну, не було короткого замикання і інших речей. Так, понятно. Все перевіряти, коли виходите з дому, щоб забезпечити вашу безпеку. Спасибі, що прийшли, полюбили, розказали бабкам. Ну, знаєте, бабки вже такі, о, трошки ще є розуму, трошки немає, як коли. Так, ага, дзвоните якщо 100... Вернишов. Да, да, якщо був Вернишов, дзвоните 101. 101. Так, кажете, це... що... А там міліція 102, так. А міліція 102, так. І кажете, що ось виникла надзвичайна ситуація, виникла пожежа, і називаєте адресу. Зразу так. До вас підрозділ і нададуть вам допомогу. Так, не дай Бог, щоб воно таке було. Хай, хай люди живуть собі, щоб не було гора такого. Бо, я відкрутувала, кіла другу лампочку, а вона взяла там відплаялася. Так по всіх хатах чи ходити. Да, по всіх. А це колись ходили теж, провірали. Пожежна група прийшла до вас провести інструктаж, показати все, щоб у вас було. Ти вже хоч мене менше тримки. Дивіться, ось це пам'ятка. Тут так? Написано про основні правила дотримання пожежної безпеки. Я дуже стараюся це, бо я це про пічне опалення. Вогню я дуже боюся. Вогню не зовеш ніколи. Ну, то я дуже боюся. Правильно, ви ж вам не наносили той було. Було, ти кажу. Нелі Михайловна, дивіться. На цей район? Ось дивіться, коли групка, ви постійно маєте бути вдома, коли ви їх палите, дивитись. Колись як нас горів там на тих горбах, там горіла вся вулиця, то відтоді пожару боюся дещо далеко, то я вже боюся. Я вже мене навіть не треба інструктувати, пожалуйста, вибачте. Ні, значить, ви знаєте, як дзвонити в пожежну охорону? У разі чого? Наприклад, виникне пожежа, за яким номером дзвонити? Десь мене там записано. Ну, номер 101. А, 101. 101, дзвоните, повідомляєте. Пожежа, і до вас прийде, вам допоможе. Хай лучше не буде. Дай Бог, щоб це було. Лучше не буде твої пожежі, бо я дуже вогню боюсь. Вся вулиця горіла. А який це їх був? Вітер дуже. Другий день Пасхи був. Це був 60-й рік. Це, Боже, ужас один був. Які роки були? 60-й рік. 1960-й рік. Саме на другий день Пасхи. Баба щось собі задумала на кірогазі. Кірогази були жарити яйці. Ну так в неї вийшло. А не було там ж потолка, не було, десь там, не знаю, де вона жарила. І воно як пішло, як спалахнуло, а вітер був, і бляха в кого була, навіть жез, хати з бляхою горіли, сараї, і все. Ужас, один ужас був. Це на Свердлова? Ну це тут, по цих горбах ось оде. Поверху. Де це вам? Де гарматюки жили, цю води не було. Вода ж на долині. Попробуй. Ой. І сараї, і хати, і все горіло. Приходьте з дому, краще, щоб ви вимикали всі електричні приводи. А я це вимикаю? Да. Я вимикаю. Валерію!
роботі. Коли ви виходите з дому, обов'язково вимикаєте все з розеток. Обов'язково. Да, вас немає, там дивитесь за електропостачанням, щоб у вас електромережа була заізольована, щоб не було коротких замикань. До цього діла ми серйозно відносимося. Да? Так. А знаєте, як дзвонити в пожежну охорону? 101. 101. З любого телефону набираєте 101, кажете... Бо ми того, що була горіла, що була тут запротікою. Да? Як 4 зачі. То ви всім селом тушили, так? Ну а що? А тут наша хорошо криниця, вода своя, близько. Ага, я зрозумів. І так. І вам теж. Це одна хата, там друга. Тут два номери в одному дворі. Профілактичне відпрацювання, роз'яснення правила пожежної безпеки. Мам вам таку пам'яточку. Почитайте собі про правила пожежної безпеки у побуді, щоб у вас не ставалося пожеж. Ну, то скільки років, 80 років пропалила, то ще нічого не горіло. О, дав би Бог, щоб більше не горіло. Сажу вичищайте хоча б весною, осінню, це обов'язково. Трошки дивіться за електрикою. Не залишайте, коли ви ходите з будинку, не залишайте увімкненими електроприбори, щоб все було... Пам'ять є трошки. Знаєте, який телефон пожежно дзвонити? Не дай Бог, щоб, звісно, доводилося вам, але 101 набираєте з будь-якого телефону, подати, може... З мобільного теж можна. З мобільного, з стаціонарного, з будь-якого номера телефону. О, он є хазяйний. Зубів немає, криві. Багато зборів. Багато. Добрий день. Добрий день. Вася, я ще разом користуюся моментом. З днем народження тебе, щастя тобі, здоров'я, добра, щоб ти жив здоровий і дітей бавив ще і вирощував їх до того віку, який потрібно. До пуття. Зараз розповідаємо, проводимо по директивному пожежно-профілактичне відпрацювання, підготувалися пожеж, розповідаємо про правила пожежної служби. Не забувайте виключати усі електроприбори. Наскільки я знаю, то у вас багато дітей. Розповідайте їм про правила пожежної безпеки, навчайте їх, також їм розповідайте про правила поведінки на льоду, на воді, з газовими приладами, теж, щоб не гралися діти сірниками, в якому разі. Связь яка? Мобільна. Ось вам дам таку пам'яточку, це прочитайте про правила пожежної безпеки у побуті. Ну, ще позавторічна теж, таке інакше трохи, але є. Ну, є така, ми такі, обов'язково. Знаєте, як дзвонити пожежно? Ну, чого ж не. Номером 101, набирайте з будь-якого телефону, попадаєте в пожежну.